Реалізацією будівельних матеріалів приватний підприємець Іван Борка займається ще з 93-го. Товар замовляє безпосередньо на заводах по цілій Україні. Та останнім часом із доставкою вантажу виникли певні проблеми. 90% цих матеріалів залізничним транспортом. Заводи не можуть відправляти на станцію Солотвіно-2 вагони, не приймаються закази на погрузку. Тож, як виявилося, вантажні вагони на станції Солотвіно більше зупинятися та вивантажуватися не будуть. Таке рішення прийняла «Укрзалізниця». Підприємці дали заявку на завод. Завод грузив вагони відправити на станцію Солотвіно, а комп'ютер їм пише на заводі, вони нам з заводу нам позвонили, що комп'ютер пише, що по технічним причинам станція Солотвіно не може прийняти ваш груз. Розвантажити вагон – справа непроста. Для цього потрібна спеціальна техніка та працівники, каже пан Іван. Зазвичай ці роботи проводили безпосередньо біля складів. Вагон подається, ну тут небудь, бачите саме, тобто подається на те саме на железнодорогу, і ми краном знімаємо пакет, європакет з цементом, кладемо його тут внизу, тут під'їжджає транспорт, як ми його називаємо, погрузчик, і він забирає ті подони і складає тут під навесом. Утім, зараз вагони із замовленою продукцією їдуть аж до станції Тересва. Направляємо вагони на станцію Тересво, із Тересва вивозимо автомобільним транспортом, що приводить до дуже подорожання всіх будівельних матеріалів, які ми реалізуємо. Можете собі представити, організувати крани, машини, людей вивезти туди, це саме, дощ іде, цемент дощ, це саме, знаєте, що це саме, тут неможливо вирушати. Чому зупинку для вантажних вагонів тут закрили, підприємці не розуміють. Кажуть, у будь-якому випадку це не на руку місцевим. На даний момент ми користуємося пісками, гранітами, возимо з України, з Києва, з Житомира, з Полонну, з Львова. І просто, якщо не робить станція, просто якщо не робиться, у нас великі, дуже великі затрати. Значить, затрати по чому? Треба вже ввести продукцію машинами. Да? Якщо возимо машинами, на 3 рази дорожче виходять. Нам потрібна станція Солотвіно. Працюю з багатьма підприємцями в Солотвіно. І рахую, що станція Солотвіно дуже потрібна. Підприємці зробили робочі місця, виробляють бруківку. Багато підприємств, як можна закривати станцію? Хай подивляться, скільки підприємств, скільки підприємців, скільки виробляють плитки, бруківки і всього остального. Підприємці переконують, станція не була збиткова, тому жодних причин для її закриття не бачать. По даним начальника станції, за прошлий рік, за 7 місяців, вони погрузили і вигрузили 639 вагонів. Ну, при самих таких помилкових розрахунках, то це десь доход на «Укрзалізниці» около 8 мільйонів гривень. Обурені таким рішенням і в селищній раді. Лист від «Укрзалізниці» про закриття станції надійшов сюди місяць тому. Наша станція працювала ісправно, постійно, і якщо ми зараз закриємо станцію, тобто не ми, а відповідні служби, так втратять підприємці, втратять мешканці Солотвіна і навколишніх населених пунктів. І від того всі ті продукти, матеріали, будівельні вироби, що поступають до нас тими вагонами, вони обов'язково підуть вверх в ціні. Якщо підприємці почнуть закриватись, зменшиться і надходження до бюджету. Робочих місць також стане менше, а про відновлення видобутку солі на місцевих шахтах доведеться забути. А такі перспективи були. Є конкретна фірма, є горний відвід, гірничний відвід, де вже спеціалісти дали заключення на можливість видобутку солі. Зараз ведуться ізискательські роботи, потім будуть проєктні роботи, після чого, після закінчення проєкту і проведення експертизи, почнуться будівельні роботи по розбудові шахти. Товарооборот і поставка солі «Укрзалізницею» може досягнути десь приблизно 1 мільйон тонн в рік. При закритті станції майже то тупік.
Та Солотвино не єдине селище, де вирішили закрити залізничні станції вантажних перевезень. Усього таких населених пунктів 10. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Укрзалізниця». На підприємстві повідомили усе з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Есень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів та Кольчино. Тячівські районні депутати вирішили звертатись до «Укрзалізниці» з проханням таке рішення скасувати. Це призведе до певних економічних втрат, до закриття, до скорочення виробництва, до скорочення продажів. І в кінці кінців призведе до подорожчання в кінцевому варіанті для споживача в першу чергу. У нашому районі за останній час відкрито кілька асфальтних заводів, в тому числі в Буштині, в Тячеві. Тому це рішення, мабуть, не продумане. Про закриття вантажних станцій в інших населених пунктах краю кольчинський селищний голова каже, це негативно вплине не тільки на їхнє селище, а й на увесь район та область. Станція Кольчино на погрузках-розгрузках відкрита ще при чехах. І тепер при вільній державі за 28 років, да, ми її закриємо. То інтересне питання. Прийде час, що 10 підприємств чи підприємців просто закриються, де будуть втрачені і робочі місця. Ми не будемо доодержувати податків, які вони платять і нам, і державі. На думку селищного голови, закривати станцію недоцільно. До того ж, збитковою назвати її не можна. За 2017 рік розгружено чи погружено на Кольчинській станції 394 вагони. Тобто півтора вагона кожен день в середньому. Йде погрузка або розгрузка. Цього року за 8 місяців вже погружено, відгружено 201 вагон. Як може бути збитково по цій інформації, що я маю, що вони перечислили, ці підприємці, під 15 мільйонів за 17 рік? Ми зв'язалися із прес-службою підприємства «Укрзалізниця», однак інформацію з цього питання одразу отримати не вдалося. Вам треба надіслати інформаційний запит на нового голову управління ПАТ «Укрзалізниця» Кравцова Євгена Павловича. Від редакції нашого телеканалу інформаційний запит буде надіслано найближчим часом. Та поки керівництво області наголошує на одному. Закарпатська ОДА категорично проти закриття будь-яких виробничих об'єктів на території області, насамперед інфраструктурних. Берегові також не підтримують таке рішення. Якщо станцію закриють, то постраждає економіка і чимало людей втратять роботу, адже без неї залишиться понад 1000 осіб, які працюють на «Укрзалізниці» та інших підприємствах, каже міський голова. Цемент також горюче-смазочний матеріал, який завозиться в Берегівський район, далі будуть завозитися шляхом кам'юнного сполучення. Це недобре, і я рахую, що якщо раз закриють, тоді відкривати буде дуже-дуже тяжко. І для промисловості нашого міста, і для користувачів цих послуг буде дуже незручно. Народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват у відповідь на звернення власників залізничних гілок, вантажоодержувачів та вантажовідправників направили депутатський запит до прем'єра Володимира Гройсмана. Вони звертають увагу прем'єра на наслідки, до яких може призвести закриття залізничної станції Берегово, та просять вжити заходів щодо збереження та функціонування тут подальшого вантажообігу. Ця станція була, по-перше, і важливо і для пасажирського сполучення, і, по-друге, і для вантажного сполучення. І я рахую, що дане питання більш політичне, ніж економічне, так як приблизно 1 мільйон гривень має обігу за місяць ця станція, і економічно не обґрунтовано ми рахуємо закриття цієї станції. Основні галузі господарства області – харчова, лісова, переробна, будівельна, нафтопереробна – для прийому та відправки вантажів користуються саме послугами станції Берегово. Тож чи варто здійснювати саме таку оптимізацію – питання риторичне.